Куп'янтинська громада знову схиляє голови у скорботі. 2 жовтня в Куп'янському районі на Харківщині загинув наш земляк – солдат Олексій Долгов. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олексія Долгова оголошується відкритим. Народився Олексій 13 серпня 1979 року у місті Харків. В рідному місті закінчив школу та професійно-технічне училище. Працював будівельником, мав золоті руки та великі плани на життя, які обірвала Росія. На Пирятинщині в селі Яцини проживає його мама. Окрім неї, у загиблого залишилася сестра. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Немає прощення Росії за кров, сльози і горе наших земляків. Слово надається заступнику військового комісара майору Анатолію Багрію. Сьогодні ми проважаємо воїна. Воїн, який загинув, захищаючи нашу землю. Він віддав своє життя, щоб ми мирно жили тут. Велике співчуття родині, матері, що виховала такого сина. Герої не вмирають. Слова має староста Прихідьківського старостинського округу Василь Грицай. Шановна Пирятинська громада, сьогодні ми проважаємо останній путь Долгова Олексія Геннадійовича, який загинув на Харківщині, захищаючи нашу Україну, наше мирне небо від російських орків, які вероломно напали на нашу країну, вбиваючи мирних жителів, вбиваючи та калічачи наших дітей та жінок. Як і кожна людина, він мав плани на майбутнє, але клята війна забрала його від нас. Тож нехай нашого героя буде земля пухом та царство небесне, а світла пам'ять про Олексія Долгова ми збережемо в наших серцях. Царство небесне. Брати яму.
виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на синій, плине кача, поти синій.